Їм ярче залишається за ними. Топоровський швиденько вкидає уперед. Тут як тут уже у нас Сергій Гвоздь. Ріже кут Сергій. Прибирає зараз опонента. Сергій передає. І це, друзі, пенальти. Дуже чітко рефері розібрався в цьому моменті. І відразу вказав на позначку. Не було такої якоїсь секундної паузи. Розуміла арбітриня, що тут було порушення правил. І тут треба ставити пенальті. Маєте, друзі, можливість передивитися повтор, розібратися трішки чіткіше. Але ось такий, друзі, момент у нас відбувся. І зараз протистояння. Сергій Кухарук, голкіпер Славі. Чекають усі на свисток. Роман Цілюков розбігається і переграє Сергія Кухарука. Ось так по центру пробуває Роман Цілюков. Впевнено. Без жодного є ознаки хвилювання. Переграє Сергія Кухарука, почав гадати Сергій. І це з ним зіграло злий жарт. Вже точно по центру воріт пробив Роман Цілюков і зробив рахунок 2-0. 2-0 під завісу першого тайму. Славі із Великої Омеляни попереду. Атака правим флангом. Олександр Любар в дотик намагався віддати пас. Не точно від Олександра. Михайло Трофімчук, переведення праворуч, дуже якісне, і Симончук пробиває точно по центру! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Роман Цілюков робить дубль, який же ж прекрасний другий м'яч. В падінні через себе Роман Цілюков робить рахунок 3-0. Це вже дуже і дуже красномовна заявка на перемогу у цьому півфінальному поєдинку. Не знаю я, чи встигнуть відігратися гравці із Садового. Бодай один м'яч для початку потрібно забити, але бачимо, що попереду трішки дати на партнерів по команді, тому нічого небезпечного у цій атаці не трапилося. І можемо привітати першого півфіналіста нашого першого фіналіста нашого зимового турніру «Імпульс Інтеркап» пам'яті Володимира Шморгона. Цим фіналістом стає команда з Великої Омеляни «Славія». «Сокіл» із Садового завтра зіграє у бронзовому фіналі.